Станом на 11 годину 20 липня в Україні 651 підтверджений випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. В області за минулу добу зафіксовано 5 нових випадків підтвердженого діагнозу. Це стосується трьох жителів прилуцького району та двох з міста Прилуки. Усі вони перебувають у лікарні. Отже, на Чернігівщині 647 підтверджених випадків COVID-19. з них 508 пацієнтів одужали. 100 перебувають на амбулаторному лікуванні, 22 госпіталізовано до закладів охорони здоров'я, 12 летальних випадків, п'ятеро померли із супутнім діагнозом COVID-19. за минулу добу в обласному лабораторному центрі проведено 18 ПЛР-досліджень. Зразки для проведення ІФА-тестів не надходили на сьогодні у Чернігівській області 122 активних випадків коронавірусу.